Війна, кажуть, для кожного своя. Деякі кажуть, що це не моя війна. Деякі одразу беруть зброю в руки і йдуть захищати свою родину, свою батьківщину. Місто Мар'янка, Авдіївська промзона. За нулем частіше, ніж на самому нулі. Харківський напрямок, Запорізький напрямок, Донецький напрямок, Херсон. Були перебиті кістки, були перебиті артерії. Відчув вже слабкість, що не міг рухати навіть пальцями на руках. В той момент, коли мене прям виносили з посадки, я думав, що ну, на мені буде хрест. З 9 ранку до 5-6 вечора я пролежав. Чекаючи, я знав, що це не кінець. Потім стабік, госпіталь і саме лікування, реабілітація. Я отримав повністю безкоштовне лікування, безкоштовну реабілітацію. Нові вміння. Ну, бо я ніколи не вмів ходити на протезі, тепер я вмію це робити. Я став більше розуміти, що ми живемо в цю мить і треба максимально активно долучатися до будь-якої цікавої двіжухи. Я навчився грати в баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи і спробував стрільбу з лука. Купа нових можливостей, це дуже круто. Багато моїх побратимів дають роботу ветеранам. Фактично пишуть, візьму на роботу ветерана, можна без досвіду. Мої цілі та мрії йдуть паралельно між собою. Це започаткування своєї справи, ну, власного бізнесу. Після звільнення Крима першим ділом я поїду в Ялту відкривати ресторан. Кожного дня, коли я виходжу на вулицю, хтось мені різпікне, пожме руку, подякує або положить руку на серце. Ми всі з одного кола, ми всі побратими. Треба побувати місток між воєнним життям хлопців і життям цивільним, в яке вони повертаються. Допомагати всім, чим ми можемо, прикладати більше зусиль для того, щоб хлопці не відчували себе покинутими. Порозуміння є, якщо є взаємоповага між людьми.